Спочатку 2013-го і за 8 місяців 2014-го на Полтавщині до кримінальної відповідальності за вчинення корупційних злочинів притягнули 6 медиків, 5 із них засудили. Четверо особам за вчинення корупційних злочинів в даній сфері призначені покарання у вигляді позбавлення волі на різні строки, в основному це до 5 років позбавлення волі, а також позбавлення права обіймати посади, які вони займали, теж строком до 3 років. Крім цього, судами, вказаним особам, визначені відповідні іспитові строки. Якщо вони протягом вказаних строків, а це до 3 років, не вчинять злочини, то вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Мова йде про лікарів, які брали гроші за видачу лікарняних, та працівників медико-соціальної експертної комісії, які займались вирішенням питань про надання групи інвалідності. Це лише ті випадки, коли вдалося довести вину медичних працівників. Насправді ж прояви корупції у закладах охорони здоров'я – поширене явище, з яким хоча б раз у житті стикався кожен. Віднедавна полтавцям є куди поскаржитись. У Полтаві відкрили Центр правового захисту прав пацієнтів. Заклад співпрацює з ВІЛ-сервісною організацією «Світло надії», волонтери якої на перший рік надають консультації людям, які, зокрема, скаржаться на розголошення свого діагнозу. Якщо за допомогою юристів центру ми зможемо 1, 2 або 3 прецеденти в нашій області створити, коли лікар або інший медичний працівник понесе хай не кримінальну, хай адміністративну відповідальність за такі протиправні дії, поменшує таких випадків на порядок. В центрі можна отримати повну правову допомогу. Людина, звернувшись до нас, вона зможе отримати повноцінний супровід у розгляді свого питання. Тобто до кінцевої інстанції, куди треба звертатися. Якщо ви потрапили у ситуацію, коли лікар примушує купувати ліки у конкретній аптеці, сплачувати гроші за послуги, які мають надаватися безкоштовно, або ж вимагає хабаря за операцію, зверніться до адміністрації закладу, бажано у письмовій формі. Якщо відповідь не задовольняє цю особу, це не позбавляє права особи звернутися за захистом своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав до суду. І безпосередньо вже в судовому порядку вирішити це питання. Центр знаходиться за адресою вулиця Фрунзе, 21, офіс 206.